У Дніпрі сталося жорстоке вбивство. Чоловіка вбили, розчленували, а рештки викинули у сміттєвий бак. Жахливу знахідку випадково знайшов перехожий. Ясна річ, чоловік одразу зателефонував до поліції. По признаку місця происшествия було встановлено, що знаходяться обгорівши трупи мужчини, якого не було голови, конечності, руки, ног. Підозрюваного у цьому вбивстві оперативники вирухували швидко. Це 42-річний місцевий житель. Він зізнався одразу і розповів подробиці. Каже, все сталося у нього вдома. В гості до чоловіка зайшов знайомий. Випили горілки, як стверджує затриманий, гість раптом став агресивним, погрожував зґвалтувати дружину, а потім поліз у бійку. Саме цей момент зафіксувала камера відеоспостереження. До речі, затриманий раніше не судимий, але про скоєне розповідає спокійно. Я достав ружьо, вистрілив в нього дві резинові пулі перші. Вони від нього відскочили. Тобто йому вони не принесли ніякого вреда, ні останавливаючого дія. Після того, як йому залишилось просто протягнути руку і забрати у мене ружьо, я вистрілив бойовим. Все. Він упав і умер. Далі чоловік затягнув тіло вбитого до вольєру, пішов спати, а зранку продовжив свою страшну справу. Прийняв рішення скрити сліди преступлення. А іменно, взяв он мачете, з помощью мачете, це велика пілка, з помощью кувалди почав тіло розділити. Рештки чоловік просто викинув у смітник, де їх і виявив місцевий житель.